Смертельна аварія у Дніпрі. На проспекті Богдана Хмельницького в електроопору влетів легковик. Від удару в автівці затисло пасажира, звідти його вирізали надзвичайники. Однак врятувати постраждалого медикам не вдалось. Чоловік загинув на місці. У поліції кажуть, водійка не впоралась з керуванням. У засобі перебувала жінка з ознаками алкогольного сп'яніння. За словами свідків, саме вона керувала автомобілем. Громадянка була у шоковому стані і мала забійну рану колінного суглобу. Патрульні викликали на місце події слідчого по ДТП, він з'ясовуватиме усі причини.